Петро Душейко прийшов на зустріч із журналістами не з порожніми руками. Він прихопив газети з компроматами на себе. Черкаський виборчий штаб партії регіонів складається з кримінальних авторитетів та бандитів. Ну і найбільший кримінальний авторитет чи бандит – це ваш покірний слуга Петро Григорович Душейко. Довірена особа Віктора Януковича в Черкаській області Петро Душейко стурбований, чому офіційний штаб не спростував цих заголовків. Але ж цим самим, на думку чорнобаївського аграрія, він підтвердив його керівну роль. Петро Душейко зазначив, його команда зробила чимало, щоб збільшити кількість прихильників Віктора Януковича на 100 тисяч. Але сам Петро Григорович незадоволений такими результатами. Я бачив і бачу значно більший потенціал, і є багато невикористаних ресурсів, і не змогли ми довести, як кажуть, до наших виборців всі переваги нашого кандидата. Це наше недопрацювання, і ми чітко це визнаємо за собою. Незважаючи на те, що Черкащина віддала свої голоси Тимошенко, прихильник Януковича з повагою ставиться до вибору кожного. Я дякую всім, всім-всім черкащанам, тим, які прийшли на дільниці і проголосували за нашого кандидата. З розумінням відношусь, ще раз повторюю, до позиції тих, хто голосували проти. З розумінням відношусь до позиції, які в першому турі підтримували інших кандидатів. І я думаю, значною частиною ми будемо з ними великими союзниками. І це покаже подальший розвиток подій. Петро Душейко прагне створити єдину команду, яка працювала на благо нашого регіону та всієї України. Я буду працювати на будь-якій посаді, на якій мені скажуть. І можу взагалі не працювати ні на якій посаді, і в цьому не бачитиму ніякої великої трагедії для себе. Це буде нормально. Важливо, щоб областю керували люди, які є справжніми патріотами цієї області. Вже сьогодні чорнобаївський аграрій говорить про зміни у місцевому самоврядуванні, зменшення безробіття та поліпшення промислового та сільськогосподарського сектору. Я, якщо буду губернатором, то я буду губернатором, який буде розуміти тільки одну людину. Це президент, який мене призначає. І буду виконувати і його волю, і, зрозуміло, прем'єр-міністр, або це кабінет міністрів, але посередників я признавати не буду.